Нацгвардійці завітали в гості до старшокласників Ужгородського ліцею «Лідер». Трохи старші за учнів Назару та Костянтину всього по 21 рік. На фронті з перших днів повномасштабного вторгнення росіян. Тож є чим поділитися, тим паче і привід є. Щоправда, не веселий. Сумна дата, 24 лютого, да, коли життя всіх нас змінилося докорінно, перевернулося. Власне, цим хлопцям є що згадати, є що розказати. Обидва герої брали участь у реальних бойових діях. Один знищив російський град, другий спалив чимало бронетехніки. Перше, що здивувало, про страх говорять спокійно. От Назар каже, більше про маму хвилювався. Перший день війни розпочалося все з того, як нас розбудили. І десь через пару годин мені вже телефонує мама, вона плаче, я їй говорю, що все нормально там. Ти ж розумієш, що це ненадовго. Я їй так говорив. Хоча я прекрасно розумів, що війна надовго, війна десь на пару років точно. Страху за своє життя, страху за товариша, скоріше, було більше, знаєте. За себе ти думаєш вже, як туди приїжджаєш, що ну, мені вже буде все одно, якщо в мене попадуть. Тим більше мені тоді дядько мій сказав, що якщо ти почув пулю, то це вона не твоя. Так що ти якось більше до цього дуже швидко звикаєш. А Костянтин розповідає, вже 26 лютого рік тому були на бойовому завданні на Київщині. Васильків, потім Мотижин, далі Донбас. Звичайно, страшно. Емоції страшно. Це така злоба на них, лють така страшна, як треба на них вигнати на це все діло. А потім нормально вже пішло, потім вже як машинально все вийшло, все добре. Найскладніше, не знаю. Я просто звик до всього цього, тяжко. Ну, все було тяжко спочатку, а потім звикли, потім і бойові дії, і все це, тобто все було добре. На питання, що рухає такими молодими захисниками ризикувати своїм життям заради України, відповідають однозначно. Рухають нами люди, наш народ, наші емоції, яких ми звільнили людей. Тобто, то була така певна мотивація в Мотижині, ми коли були, звільняли людей після деокупації, ну, після окупації, це було 3 місяці окупації. І коли ми звільняли людей, це в очах в них була така дуже страшний біль, жалоба, там, дуже-дуже все складно. І коли ти бачиш ці емоції людей, коли ти звільнив, вони тобі віддають останнє, що в них є, там хліб, там воду або щось ще, то тобі дається мотивація бити їх, виганяти з нашої землі повністю. Що нами рухає? Скоріше всього, я буду говорити просто не тільки за себе, да? Я буду говорити за всіх хлопців, які там були. Для деяких це наказ, так? Для деяких це долг країні віддати, для деяких це патріотизм, для деяких любов до свого конкретного міста, для деяких це якісь лічні мотиви в плані поглядів на життя і поглядів на стан національного протистояння, яке почалося ще з 2014-го, так. А деяким просто подобається відчувати постійний адреналін. Рухає людьми багато причин, деяким це гроші 100%, але головне, що всі роблять одну справу. Гвардійці розказували кумедні історії про бойові операції, в яких брали участь під час звільнення населених пунктів на Київщині та оборону Луганщини, ділилися бойовим досвідом. Спілкуються хлопці виважено і дозовано. Не всю інформацію можна на широкий загал, тим паче дітям. Як на передовій, як там взагалі ситуація? Завдяки нашим хлопцям ми можемо вчитися. Це дуже важливо. Так, це подвиг. Цікаво дізнатись, як на передовій, як хлопці виживають. Дуже цікава тема. Зустріч у невимушеній теплій атмосфері нацгвардійці присвятили річниці повномасштабної війни, аби молодь знала, на що йдуть захисники заради майбутнього України.